У Сирії, попри громадянську війну, яка вже забрала життя понад 160 тисяч людей, сьогодні проходять президентські вибори. Сполучені Штати не вважають ці вибори легітимними, але Росія та Іран направили до Сирії своїх спостерігачів. Тему продовжить Олександр Яневський. Представники сирійського уряду говорять, що в країні зареєстровано близько 16 мільйонів виборців, які зможуть проголосувати на майже 10 тисячах дільниць. У районах, які контролює сирійський уряд, результатом виборів може стати новий семирічний термін Башара Асада, нинішнього президента Сирії. На президентську посаду претендують ще двоє маловідомих кандидатів, яких затвердив уряд. Один із них – міністр Хасан Аль-Нурі, чітко пояснив, яка його роль у цих виборах. Я не ворог іншим двом кандидатам. Я вважаю себе другом, а друзі не конкурують. Це чесний конкурс на благо країни. Прихильники нинішнього президента Башара Асада переконані у перемозі свого кандидата. Башар Асад єдиний. Не існувало такого лідера, як він. Він може знайти будь-якого ворога і покарати його. Через громадянську війну та постійні заклики опозиційних сил та Організації Об'єднаних Націй не проводити голосування, вибори не відбудуться у контрольованих повстанцями районах. Сирійські ж чиновники описують проведення виборів як крок, направлений на стабілізацію ситуації. Велика кількість сирійців вважає, що ця агресивна криза повинна закінчитися, і те, що відбувалося, не повинно продовжуватися. Більшість сирійців переконані, що ключем до вирішення кризи будуть президентські вибори. Суніти-екстремісти заборонили будь-кому брати участь у голосуванні. Демократія тут заборонена, ми будемо йти сунітським шляхом. Тут жінкам заборонено одягатися так, як хочуть. Заборонена участь алавітів, шиїтів та друзів в ухваленні урядових рішень. Результати виборів заздалегідь відомі, і всі, хто йде на вибори, просто демонструють свою підтримку Башару Асаду. Ми ніколи не брали участь у виборах перед війною і не братимо після її завершення. Опозиція бачить вихід з кризи у поваленні влади нинішнього президента Башара Асада. Те, що починалося як мирна арабська весна, перетворилося на повстання, яке жорстоко придушується сирійським урядом. Гротескною пародією на демократію назвали вибори у Сирії зовнішньополітичне відомство Великобританії. Державний департамент США вважає, що режим Башара Асада доклав зусиль, щоб вибори не можна було назвати вільними та справедливими. Натомість Росія дотримується протилежної думки і вважає вибори в Сирії демократичними. Олександр Яневський, Голос Америки.